Друзі, вітаю всіх на каналі, і стара, нова FIFA повертається. Цього разу вони підписали контракт з компанією 2K. Є вже деякі новини, хочу вам їх розказати, і також сказати свою думку, чи зможуть компанія 2K створити продукт, який стане конкурентним, і, можливо, витіснити, або, як мінімум, створити великий стрес компанії eSports, тому що вони абсолютно моніполісти у сфері футбольних симуляторів в світі. Тому це дуже важливий нюанс. Поїхали. Ну, розпочнемо з того, що на останній конференції Конгресу FIFA президент Джованні Інфантіно сказав, що дійсно вони працюють над створенням футбольного симулятора, саме відродження FIFA. Він натякав на те, що для багатьох мільйонів дітей і умовно навіть вже дорослих, тому що FIFA виходить ще з кінця 90-х років, середини 90-х років, що саме в людей асоціація саме з FIFA, саме з назвою FIFA, що означає футбольний симулятор. Всі інші назви, типу, які там новостворені, мають на увазі EAFC, це, типу, вже трішки не то. І він хоче дійсно відродити продукт і зробити його конкурентним. Це дуже і дуже хороша новина. Зразу поговоримо про те, коли ця гра може вийти. Це найбільш важливе питання, тому що ми хочемо подивитися, ми хочемо вже затестити, що це буде за продукт, і чи дійсно він може бути там, не знаю, на рівні того самого EAFC. Дивіться, є багато слухів, але найбільш можливий варіант – це вже навіть середині 2020, напевно, 5-го року. Є новини того, що до чемпіонату світу 2026 гра вже точно вийде. Є на інших сайтах інформація про те, що є можливість, що навіть в кінці року, цього року, в останній квартал цього року, може вийти якась гра. Але це майже нереалістично, тому що потрібен час, і говориться про те, що сама от EAFC, сама колишня FIFA, вони дуже довго працювали над створенням гри, вони дуже довго розробляли концепцію, і в них, що вже була ця вся схема, зайняло час. Тому дуже важко робити якісь прогнози. Але, як я розумію, дуже маломірно, що в цьому році побачимо саме FIFA 25 від 2K. Скоріше все, це вже буде FIFA 26 від 2K. Навіть не скоріше за все, а точно про це можна говорити. Також з останніх новин, оскільки FIFA підписала контракт з компанією 2K, що це взагалі дає, які це дає переваги саме 2K? І чим він відрізняється, наприклад, від EA Sports FC? В чому різниця? Якщо ви підписуєте контракт з FIFA, то у вас, виходить, є доступ до всього ексклюзивного офіційного контенту, який створюється саме FIFA, організацією FIFA. Тобто це чемпіонат світу в першу чергу. Раніше саме EA Sports, вони мали доступ, вони робили, ви пам'ятаєте, там World Cup Mode 2014 року, World Cup Mode 2018 року. Це окремі режими, де ми могли грати саме оригінальними командами, які мали всі свої емблеми, які мали свої оригінальні форми. Всі повністю представлені, всі повністю гарно офіційно оформлені. Ось тому, з того, що ми розуміємо, World Cup 2026 буде вже в новій грі. Саме FIFA 26 від 2K. Це вже точно факт. Хто не знає, які це, що це за мод саме чемпіонат світу в режим грі, то от можете тут пройтися. Є різні сайти. Я не хочу показувати FIFA 2018 по зрозумілим для всіх причинах. Не бачу сенсу це піарити, але на рахунок 2014 можна дійсно пройтися. Є, бачите, тут різні можливості, от режим чемпіонату світу, можна грати офіційний матч чемпіонату світу, можна грати різні завдання, можна навіть Ultimate Team чемпіонат світу був як додатковий режим, тобто режим в режимі, ось, і все в тому роді. Тобто, бачите, офіційний кубок, який представлений. Раніше FIFA мала завжди доступ до чемпіонату світу. Вони навіть в режимі кар'єри, наприклад, по закінченню якогось турніру, теж були гімни представлені, всі офіційні от форми, логотипи, офіційні склади, все повністю було красиво. Після закінчення турніру, що ви вигравали, то та збірна бігала з кубком над головою і святкувала. Дійсно, було гарно все оформлено, дійсно, в кольорах і в
символіці саме того чемпіонату світу. І тому eSports не буде мати доступу. Так, в режимі Ultimate Team вони будуть мати випускати карти похожі, але вони не будуть мати право, наприклад, використовувати кольора, офіційні значки. Тобто це все вже для eSports буде недоступно. Тому це вже великий плюс, що eSports щось втрачає. Тому що я хочу, щоб не втратили все. Особисто. Ну, тобто, це моя особиста думка. Я цю компанію не переварюю, і я офіційно, ну, і всі 25 квитів не буду. Це моя позиція. Цій компанії я не віддам ні одного цента своєї кишені. Тому ми говоримо про потенційні варіанти і конкуренти. Тому це вже дійсно величезний плюс, що eSports дійсно от повністю втрачає доступ до чемпіонату світу. Ось. Тепер, після закінчення чемпіонату світу, в режимі кар'єри, гравці будуть бігати з, ну, з кубком, якого немає в руках. Знаєте, це колись бувало, коли ще давно, коли не було в eSports ліцензії на Лігу Чемпіонів, після закінчення, навіть це називалось Ліга Чемпіонів, це називалось якось там European Cup, після закінчення всі бігали просто з віртуальним кубком, якого навіть не було, який не відображався навіть в руках футболістів. От це чекає eSports тепер в режимі чемпіонат світу. Ось, тепер наступна новина, це те, що офіційно буде 35 повністю ліцензованих ліг. Це прекрасна новина. І буде 800 клубів теж, які мають офіційні ліцензії. Це значки, це форми, це стадіони, це от все повністю буде представлено. Це фантастична новина. Тому що, друзі, наскільки це важливо? Дивіться, якщо ви перейдете умовно, ну, в PES або і там, не знаю, і футбол, зараз називається PES, так, від Konami, то тут є скільки ліг? Скільки? Буквально декілька. Так, от тут європейські декілька ліг, там північноамериканських, там південноамериканських, Азія, Океанія, Африка. Тут є якісь, от, знаєте, от такі ліги, команди, які, ну, нікому особливо не цікаві. Всім цікава Європа, тому що там грають найсильніші футболісти світу. І в Європі залицензованих, дивіться, от, наприклад, Прем'єр-ліга. Тут тільки Манчестер, всі інші, бачите, які команди. Там Челсі, Б. Це, ну, це дико, так? От там найдруга ліга Англії, теж, дивіться, нічого не представлено взагалі. Французька ліга повністю ліцензована для Konami, друга ліга Франції ліцензована. Італія, деякі клуби ліцензовані. Тобто Інтер, який зараз, виходить, розірвав контракт з AFC, дякувати Богу, тепер Інтера не буде представлено. Та сама команда Аталанта, їх теж немає в AFC. Мілан поки що є. Вони і там є. Лаціо немає AFC, Рома немає AFC, Наполі немає AFC. Тобто, бачите, що змогли, то дійсно то вирвали Konami, але, ну, вони не можуть конкурувати, вони явно не конкуренти. Моя улюблена ліга Іспанії, тільки Барселона, більше нікого немає. Всі інші команди не мають жодних ліцензій. І от турецька ліга, португальська ліга, ну, вони представлені, так, але навіть друга ліга Іспанії. Умовно, я, наприклад, хочу брати режим кар'єри, і Депортиво виходить в Сегунду, у цю лігу, і це буде, не знаю, для Коруня і всі, наприклад. Тобто, ну, це не те, все-таки хочеться ліцензії, хочеться, щоб все було дійсно, знаєте, по феншую організовано. Картинка мусить бути. Це, для мене це важливо, щоб була картинка. І як для вас? Для вас важливо, щоб дійсно були всі логотипи? Хоча, дивіться, якщо купляти гру на ПК, то там можна і патчі скупити, або там якісь оновлення купити, окремі, там неофіційні. І вони дійсно допоможуть там, умовно, вам відчути повністю весь досвід гри. Але, ну, скажімо так, Konami повністю, ну, вони провалились. Вони провалились і вони втратили абсолютно все. Тому вже як є. Дивіться, от такі от хороші новини. Ну, нагадаю, що в EA Sports, в них є тільки 30 ліцензованих ліг, тільки 30, менше на 5 ліг. І також у них тільки 700 клубів ліцензованих, а тут 800. Тобто, в принципі, 2K може зробити серйозну революцію в тому плані. Проблема для 2K. В них не буде Ліги Чемпіонів, в них не буде Ліги Європи, в них не буде Ліги Конференцій. EA Sports підписало контракт на дуже довгий період, ще в FIFA 19 вони підписали цей контракт, в 2018 році, здається, так, і вони мають повністю весь ексклюзив до
ну, контенту в кар'єрі, в звичайних товариських матчах, в тому самому Ultimate Team вони мають доступ до спеціально класно оформлених карточок, тобто там груповий етап, живі карти Ліги Чемпіонів, Ліги Конференції, вони всі, знаєте, максимально оформлено, естетично по відношенню до турніру. Також там в режимі кар'єри, гімн Ліги Чемпіонів, гімн Ліги Європи. Це все надихає, це все дійсно дає вам ефект якогось, знаєте, конкуренції, реальний ефект. І, ну, до сих пір в мене від гімну Ліги Чемпіонів тут мурашки по шкірі. Це, ну, так це працює, на жаль. Тому я думаю, що FIFA не зможе це отримати. Думаю, eSports там дійсно в них ексклюзив з того, що я знаю. Раніше оцей ексклюзив був Konami, і Konami тримало всі Єврокубки. І коли я раніше умовно грав режим кар'єри в PES, я обожнював це, тому що в них була Ліга Чемпіонів. І це було надзвичайно круто. Цей ексклюзив був дуже важливий, але вони його втратили, ну, тому що, кажу, не було конкурента. Я дійсно молюся, щоб дійсно 2K створили реальний тиск і, можливо, якийсь час навіть відібрали оце все. Це дуже важко буде, але маємо те, що маємо. Ну, само собою, як я розумію, якщо патч скачати буде, то, можливо, там і буде Ліга Чемпіонів, і все як потрібно. Але ми говоримо про реальні речі, ми говоримо про консолі, тому, ну... І з одної сторони, бачите, 35 ліцензованих ліг повністю, там, причому Foodzone, раджу підписатися, вони саме от на Твіттері, саме Foodzone, вони дають дуже багато інформації. Тому раджу підписатися, вони багато ексклюзиву дають. А от на цьому Твіттер-аккаунті, бачите, тут дійсно йде мова про те, що англійська ліга, іспанська ліга і німецька ліга, ну, не можуть вони бути представлені в FIFA 25 чи 26. Не можуть, тому що в них дійсно дуже серйозний ексклюзив. Особливо Прем'єр-ліга. Плюс Ла Ліга Іспанії, вони, як ви бачите, вони мають навіть назву Ла Ліга EA Sports. Отак вона називається. Тому я не бачу шансів, щоб 2K, саме цю лігу, мали повністю ліцензовану. Це майже неможливо. Плюс, якщо ми говоримо про Бундеслігу, яка теж ніби говорить про те, що вони теж ексклюзив і eSports, це дійсно правда, тому що навіть в PES-і немає німецької ліги, є тільки одна Баварія, яка просто як європейська команда. Навіть немає, мовно, ні Динамо, ні Шахтаря, тут взагалі нічого немає. Дуже провальний рік для PES, черговий провальний рік для там і футбол, скажімо так. Тому маємо те, що маємо. Ось, і, напевно, саме такі от останні речі, про які хочу поговорити, це саме ми говоримо про підтвердження режиму відкритого, тобто Open World Mode. Тобто з стартом того самого FIFA 25, FIFA 26, я думаю, скоріш за все FIFA 26, будемо чесними. Я думаю, що, не, я не думаю, це факт, буде Open World Mode. Що це таке? Я пішов і трішки покопався в 2K, тому що, ну, треба розуміти, компанія 2K, який їх найбільш успішний продукт. І це NBA 2K. І я подумав, блін, от було б круто мати компанію, яка не живе за рахунок microtransactions, тобто яка не базує свою бізнес саме на витягуванні, стабільному витягуванні кеша у своїх користувачів. Але, на жаль, 2K, в принципі, від EA Sports далеко не втекли. Я говорив з другом, він мені трішки розказав про деякі режими. В них теж є режим Ultimate Team, він називається My Team. Тут теж такий самий, сама концепція. Якщо піти, різні карточки, можна їх апати, різні промо, різні паки виходять. В принципі, вони теж сильно викачують гроші своїх користувачів на рахунок Open World. Тобто, що це означає? Здається, цей режим, він є тут, він якось моя кар'єра. І це прикольна фішка, тому що ви маєте свого гравця, ви його створюєте, і ви не можете просто йти по місті, гуляти по магазинах, по пляжі. Тобто це так нагадує чимось, ну, скажімо, хто грав
GTA, тобто GTA, і ми привикли так, там Vice City я грав, San Andreas, там можна ходити і в зал, там можна ходити і щось купляти свої магазини, якісь там речі оригінальні. Також можна ходити на різні турніри, тобто є дійсно площадки, живі площадки, є живі міста, справжні міста, де ви можете подорожувати, заходити на площадки, грати з хлопцями, прокачувати свого персонажа. І потім того самого персонажа, якого ви прокачуєте, ви можете грати там в різних турнірах, можете в NBA, можете робити кар'єру одним цим гравцем. Получається, ви можете його бустити. Як і за рахунок офлайн режимів, так і за рахунок онлайн режимів. Цей режим дуже круто грається з друзями. Мій друг розказував, що там в минулі роки він просто не виходив з 2K, вони зізвонювалися, вони створили команду, вони заявлялися на різні ліги, вони прокачували своїх персонажів, але також зі стартом гри він казав, що він закидував багато грошей, щоб якнайшвидше прокачати свого персонажа. Він сказав, що за $50 умовно свого гравця там 65 рейтингу можна там докачати до 85 за рахунок донату. І далі ти вже чуть поступово розкачуєш його там за рахунок різних турнірів, за рахунок різних там походів гри в містах, і взагалі там за рахунок кар'єри, гри за якийсь клуб, який тобі подобається, підписання нових контрактів. Тобто сама ідея виглядає цікаво, і дійсно є, бачите, багато сезонів, і в різному сезоні там є різні гравці. І, ну, все виглядає ніби, кажу, дуже круто, дуже цікаво, дуже захоплююче, але ну поки побачимо. Дивіться, кожен бізнес, він, в принципі, базується на зароблянні грошей. Але з того, що я знаю, з того, що я чув, то дійсно вони гарно роблять режим кар'єри. А і на мою думку, щоб продукт саме FIFA там 2K був успішним, щоб він дійсно був класним і був цікавим людям. Я вважаю, що вони просто повинні побачити, в яких аспектах провалюється EA. Не знаю, EA Sports, вони нічого не міняють в режимі кар'єри давно вже. Вони ніяк не впливають на про-клуби. Вони колись обіцяли онлайн-кар'єра, тобто гра командою в онлайн, де ви можете дійсно трейдити своїх гравців, теж їх прокачувати. Це, от ви маєте якийсь клуб, я там беру Депортиво, я стараюся онлайн грати з іншими людьми, от саме там купляти гравців реально. Тобто нема там 10 тисяч дублікатів, там 10 мільйонів Мбапе. От просто є одні гравці, от саме ними грати. Це було б цікаво. Це було б дійсно цікаво, грати за свою улюблену команду. Це було б дійсно дуже унікально. Ось, цього вони так ніяк не могли зробити. Тобто, подивитися, де не провалюються, і просто в ті точки, чого людям не вистачає, де люди хочуть грати, тому що футбол, в першу чергу, для мене це я хочу режим кар'єри пограти. Я хочу дійсно класну кар'єрку з класним сценарієм, з класними якимось рангами. Ну, для мене це було б дуже класно. Я думаю, для вас теж. Я з нетерпінням чекаю більше новин. На дану секунду, я вам скажу чесно, я скачав свій футбольний менеджер, але теж проблема футбольного менеджера в тому, що коли ви заходите туди, теж всі команди не мають ліцензії. А я купив на консоль і дивитися умовно, як там моя La Coruña просто, тобто там без форми, без облич гравців, без нічого. Ну це не цікаво. Можливо, би я взяв на ПК, воно було більш цікавіше для мене, скачав би пару там патчів і все б вийшло. На консолі вже це неможливо. Але дійсно хочеться конкурента для eSports, хочеться, щоб дійсно були альтернативи для нас, тому що ця монополія мене особисто затрахала. Друзі, в мене на цьому все. Не знаю, діліться враження про цей ролик. Якщо хочете більше контенту, зв'язаного з якимось там, скажімо, іншими іграми, футбольними симуляторами, або взагалі, що вам цікаво подивитися, пишіть обов'язково в коментарях. На цьому в мене все. Бувайте здорові!